Нічна пожежа спалахнула у Львові. На вулиці Таршаковців 1 зайнявся автомобіль «Мерседес-Бенц». На місце події негайно виїхали вогнеборці, але коли рятувальники прибули на місце, то полум'я вже повністю охопило моторний відсік машини. Негаючи часу, 8 надзвичайників приступили до гасіння загоряння. Всього за хвилину вони локалізували та повністю ліквідували пожежу. Але вогонь все ж знищив моторний відсік та два передніх колеса автівки. Чи це був підпал, чи самозагорання, з'ясовуватимуть експерти.